Доброго вечора. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Не працює донині відкрита восени минулого року амбулаторія у селі Святець Теофіпольського району. Пікантний предмет особистого туалету знайшли археологи на території Межибіської фортеці. У Хмельницькому відбулися змагання, які передують чемпіонату України зі спортивної гімнастики. У селі Святець Теофіпольського району новозбудована амбулаторія сімейної медицини була урочисто відкрита восени минулого року. Утім, вона й досі стоїть замкнена. У селі чекають на лікарку, яка ще проходить інтернатуру, каже голова Святецької сільської ради Катерина Базалійська. Як без доступної медицини обходяться жителі Святця, дізнавалась наша знімальна група. Амбулаторію відкривали ще восени, каже місцевий житель Микола Гвоздій. Додає, зараз тут зачинено, до лікаря їздить в Теофіполь. Якби був хтось, то таке неправда, хтось би прийшов би, навіть рецепта якого виписати, чи що, все одно хтось би тут був би. Ну, так, поки що нема. А так змушені їздити в Теофіполь, якщо щось? Ну так, там приїдеш, там теж черга така. Ну що та, одна на 2000. Раз приїхав, десь постояв, десь годин зодю в черзі. То треба те, то треба те, то треба те. І так воно. Лікаря немає в нову амбулаторію, каже місцевий житель Іван Туз. Пояснює, той, який працював раніше в селі, вже на пенсії. Чекають, що приїде молодий. Не знайду терапевта чи кого там. Ну, в общем, лікаря. Ще вчиться де-то. Кажуть, що ще десь вчиться. Да. Що вивчиться, тоді приїде. Да, от так, так. Надіються, що буде на то десь на літо. Чекає на лікарку і сільська фельдшерка Алла Ільчук. Каже, був би лікар на місці, і їй було б легше працювати. На даний момент лікар нам сказали, проходить інтернатуру. Останній вже рік вона проходить. Ну, а чи буде вона працювати, я вам не скажу. Ну, вона була присутня тут. Вона дивилася, вона була, її вручили тут ключі. У нас тут і квартира для неї є. А як прийде вона працювати, хай працює. Ми тільки допоможемо. Разом із новим приміщенням амбулаторії у Святець подарували і новеньку машину. Зараз на ній возять лікарів до хворих, хворих до лікарів, каже водій амбулаторії Петро Карнась. Машина є, все, і докторів сюди возимо, все, як має бути. Да. Ви докторів сюди возите? Ну, звісно. Приїжджають сюди з Теофіполя, бо в нас зараз поки місць свого немає доктора. Новозбудована амбулаторія у селі Святець чекає на лікаря, який там буде жити та працювати, розповідає головна лікарка Теофіпольського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Кравчук. Люди там працюють у старому приміщенні, медпрацівники, обслуговують населення наші лікарі, педіатри, сімейний лікар, які підписали декларації з населенням цієї дільниці Святця і двох ще сіл, які відносяться до Святця, обслуговують, їдуть на прийоми, їдуть на визова. От. А ми чекаємо, що з 1 серпня прийде людина, яка зараз закінчує інтернатуру, от, і буде там працювати вже постійно. Ще одна проблема, яка є перешкодою для роботи амбулаторії, вона досі не перебуває на балансі місцевої ради, ані районної, ані сільської, каже голова Святецької сільської ради Катерина Базалійська. По останнім даним, так як мені повідомили, це приміщення має передатися на баланс Теофіпольському центру ПМСД. Поки що воно на балансі у службі єдиного замовника. Поки що йде мова, щоб хоча б його це приміщення передати комусь на баланс. Ну, центру ПМСД, для того, щоб воно почало працювати. Тому що ніхто не може до нього приступити через те, що ну, ні в кого воно не на балансі і, виходить, відповідальної особи немає. Ніхто не хоче братися, ну, всі розводять руками. Не на балансі, не на балансі, не на балансі і постійно така мова. Неля Шпулак, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Директор служби єдиного замовника області Андрій Кулесник кореспонденції Суспільного сказав, що не уповноважений коментувати ситуацію. Проблеми із передачею новозбудованих амбулаторій на баланс місцевих рад Суспільному підтвердив заступник голови Хмельницької обласної адміністрації Сергій Ткачук. Прокоментувати, у чому саме вона полягає, чиновник сьогодні не зміг, посилаючись на завантаженість робочого графіку. Пообіцяв це зробити в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» завтра.
не перебував у стані алкогольного сп'яніння. Поліцейський, котрого підозрюють у тому, що він збив на смерть 30-річну велосипедистку. Про це Суспільному сказала спеціалістка по зв'язкам з громадськістю та ЗМІ територіального управління ДБР, розташованого у Хмельницькому, Катерина Герасимюк. За її словами, ДТП сталося вчора у селі Щеборівка Красилівського району. У наїзді на жінку підозрюють керівника одного із секторів Красилівського відділу поліції головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Наразі слідчі територіального управління ДБР, розташованого у Хмельницькому, розслідують обставини дорожньо-транспортної пригоди. Попередньою інформацією, 26 лютого близько 20:35 у селі Щиборівка Красилівського району Хмельницької області поліцейський за кермом автомобіля «Шкода Октавія» скоїв наїзд на велосипедиста. В результаті ДТП жінка загинула на місці. Водій самостійно викликав швидку та дочекався приїзду медиків і правоохоронців. Попередньо встановлено, що у стані алкогольного сп'яніння поліцейський не перебував. Досудове розслідування проводиться за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Правоохоронці встановлюють обставини смерті 57-річного чоловіка, тіло якого знайшли вчора ввечері у Хмельницькому на вулиці Прибузькій поблизу автозаправки. Про це розповів старший інспектор сектору комунікації головного управління Нацполіції Хмельниччини Олег Поворознюк. За його словами, за даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюються усі обставини події. Розглядається кілька версій, серед яких як вбивство або ж самогубство. У рамках розслідування призначили цілий ряд експертиз, опитують рідних, друзів та колег загиблого. Вивчають його маршрут за камерами спостереження. Вчора, 26 лютого, близько 20:20, на лінію 102 надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що по вулиці Прибузькій в місті Хмельницькому в салоні автомобіля «Opel Vectra» він на водійському сидінні виявив тіло чоловіка з ножовим пораненням в районі грудної клітини. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, керівництво головного управління Нацполіції, Хмельницького відділу поліції, експерти-криміналісти та спеціалісти інших поліцейських служб. По даному факту поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. В рамках розслідування призначили цілий ряд експертиз. Також опитуються рідні, друзі та колеги загиблого. Поліцейські похвилинно вивчають його маршрут за камерами спостереження. Наразі розглядається кілька версій події, серед яких як вбивство, так і самогубство. Ми продовжуємо інформаційний випуск. Жодної реакції з боку президента Володимира Зеленського та міністра закордонних справ Володимира Пристайка щодо евакуації хмельничанина Святослава Гарасюка з Уханя не було. Про це Суспільному розповів сам чоловік. Нагадаю, напередодні у своїй інстаграм-сторінці Святослав Гарасюк опублікував відеозвернення до української влади. Хмельничанин – один із трьох українців, котрих не пустили на борт літака під час евакуації українців 20 лютого. Кореспондентка Суспільного зв'язалась із чоловіком. За його словами, тоді у нього була підвищена температура – 37,7. У аеропорту зробили тест на коронавірус та відправили в готель на карантин. Наступного дня у лікарні хлопці зробили ще один тест та виміряли температуру. Відповідно до китайських правил зробили третій тест. Він виявився негативним. Святослав Гарасюк каже, почувається добре. Хлопець разом зі своїм танцювальним колективом до виліту спецрейсом на карантині знаходився місяць. Я вже тиждень знаходжуся в готелі. Самопочуття в мене чудове. Якщо не брати до уваги всю цю ситуацію і цей період карантину, який для мене вже триває майже півтора місяці. Я постійно на зв'язку з посольством України, але якоїсь конкретної інформації на рахунок нашої евакуації вони надати, на жаль, не можуть. Єдину інформацію, яку мені надали, це те, що я не зможу самостійно покинути територію Китаю тільки за допомогою посольства України. Нічну вазу вельмож палацу Синявське, що на території Межибіської фортеці, знайшли археологи під час розкопу круглої вежі Донжон. Про це розповідає директор Державного архітектурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Як виглядає знахідка, коли і де вона виготовлена, та у чому допоможе археологам у майбутнього, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Наразі сюжет готується до ефіру, більше дивіться у підсумковому випуску новин.
Вихованці спортивних шкіл та гуртків сьогодні змагались у турнірі з спортивної гімнастики «Олімпійські надії». Змагання, які передують чемпіонату України, відбулися у Хмельницькій спортивній школі, що на вулиці Пилипчука. Детальніше розповість Дмитро Тетюха. Хмельничанка Маргарита Козловська займається спортивною гімнастикою 9 років. Займаюся спортивною гімнастикою, що включає в себе 4 види снарядів. Це брусья, брівно, вольні і прыжок. З дитинства я була просто дуже активна дівчинка, і мене батьки вирішили віддати на цей спорт. Танці мені не подобались, і почала ходити от сюди на гімнастику. Підопічні Алли Юрченко виступають у збірній команди Хмельницького. В травні планують виступати на чемпіонаті України. Ми готуємося до основних стартів – це чемпіонат України. А це просто турнір «Олімпійські надії». Ми пробуємо свої сили, якісь елементи вивчили, якісь нові вставили, і ми пробуємо нову програму. Кожні змагання – це якийсь досвід. Діти вчаться виступати, виконувати програму, збиратися. Можна на тренуваннях робити всі елементи, а вийти і показати їх – це треба бути вже великим спортсменом. У нас дуже багато дітей. У мене дітки, які починають займатися гімнастикою, вони майже всі доходять до категорії майстер спорту. І всі тримаються. Це у нас так, як команда велика, як сім'я велика, ми всі займаємося разом. Аліна Чопик займається спортивною гімнастикою вже 8 років. Серед вправ турніру найбільше подобається стрибок. Я сама захотіла, я побачила по телевізору цей вид спорту, і мене завели, і от я тут затрималась надовго. Я хочу захистити майстер спорту України та поступити в університет, щоб тренувати дітей. Участь у турнірі дозволяє продемонструвати власну програму, а також краще підготуватися до чемпіонату України зі спортивної гімнастики. У нас виступає 146 дівчат. У нас виступає 146 дівчат з різних областей України: Краматорська, Сєвєродонецька, Києва, Білої Церкви, Черкас, Кропивницького та Хмельницького. Всього у нас разом з хлопцями буде 190 учасників. Наступний етап 6 квітня – дорослий чемпіонат України та гімназіада серед школярів. Дмитро Тетюха, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.